Борт відчалює від пірса, двигун набирає оберти. Кілька миль, і інспектори почнуть тралити акваторію. Трал саморобний – це ось ця металева куля із навареною арматурою, якою і чіпляють сітки, які неможливо побачити. Катер йде тихим ходом, і ось перший зачіп. Начало очерета, і зараз, мабуть, аж до краю очерета. Одразу баню прив'язали, і можна баню сипати. Всі люди, що проживають тут, або охранники, та й сиплять. Ватарані там. Ці сітки посипали поперек річки. Рибу, яка в них потрапила, інспектори вивільнюють і відпускають назад у воду. На сітці можна побачити металеві кільця. Грузки, щоб сітку не піднімало, а давило нижню католу сітки, давило на дно. Щоб всі сітка ровно стояла. І як бачите, зверху поплавочки, щоб сітка повністю, як знизу до верху, була перегорожена. Щоб рибі не було ніякого шансу. Сітки на борту. Човен рушає в плавні. Інспектор Олександр Сілецький пояснює, чому. Ну, браконьєри можуть десь тут знаходитися. Ховатися, можуть ятера стоять тут по канавкам. На щуку зараз. Щука вже движеться по камушам. Ну, заборонені знаряді лова. Ятера – це бочка така із кольцями, обтягнута сіткою. Тут чисто. Починається робота з рибалками-любителями. Вибірково інспектори підпливають до рибалок та перепитують в них, чи пам'ятають ті норми любительського вилову. Рибальство ми знаємо. Судак, по-моєму, 42 сантиметра, так? Да? Кілограм, скільки можна було. А, по-моєму, 3 кілограми. З 1 листопада заборонено виловлювати рибу на зимувальних ямах. Ці місця можна знайти в мережі або на сайті рибоохорони. Окремо вони позначаються буями. Але реагують на заборону не всі рибалки. Зимувальна яма считається. Там написано на тих буйках, написали записано. Отсюда і в берег не взяти, сюди можна. А тут сюди можна, так? Да. Виходить, от це края і в берег йде. А там можна? Да, там можна, вот край, вот крайній один вот буйок білий, і з другої сторони теж білий. За незаконно виловлені біоресурси доведеться сплатити штраф. Цифри за особину. Ну, в основному штраф за карась, тарань, лящ, десь 1567 гривень. Чим більше та рідкісніша риба, тим штрафи вищі. На порушників складають протоколи. Якщо сума завданих збитків перевищує 100 тисяч гривень, то відповідальність з адміністративною змінюється на кримінальну, розповів Олександр. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.